Нещодавно в інтерв'ю одному із телеканалів політтехнолог Олег Пастернак запропонував позбавити громадянства тих військовозобов'язаних чоловіків, які втекли із України після 24 лютого 2022 року. Тих громадян України, які вже півтора року добре сидять на європейських харчах, вже іноді знайшли там роботу, оформили посвідки на тимчасове або, може, і постійне проживання, то може бути чесним припинити, повторюю, припинити громадянство цих українців. Окей, друзі, ви не хочете виконувати Конституцію, ви не хочете виконувати закони, залишайтесь в європейських країнах. Раніше у Верховній Раді пропонували внести зміни до закону про правовий режим воєнного стану, згідно з яким військовозобов'язаних можуть позбавити громадянства України. Йдеться про тих, хто виїхав до РФ або покинув Україну і не повернувся без поважних причин. Проте в уряді лунали різні думки стосовно такої міри покарання для українців, що покинули державу за час військового часу. Ми вирішили з'ясувати, що з цього приводу думають українці. Є ті, хто підтримують думку, яку висловив політтехнолог. Які незаконно виїхали, сюди їх не впускати взагалі. Взагалі їх сюди не, навіть їх сюди ніколи не запускати сюди. А їх можна знати громадянство? Звісно, їх треба. Не можна, їх треба. Більшість українців не схвалює такі радикальні методи. Вважають, що позбавляти громадянства таких українців не варто. Натомість кажуть, що варто знайти іншу міру покарання. Вважаю, що ні. Це, на вашу думку, дуже сувора міра покарання? Так. Сувора, ні, то все-таки. Не потрібно. Позбавляти не потрібно, але наказувати потрібно все-таки. Думаю, ні. Кожен має свою думку і робить свій вибір. Кожен сам вирішує залишатися чи тікати. Примусово, думаю, ні. Я думаю, що ні. А чому? Бо то їхній вибір. Вибір кожного. У нас же держава ж правова, ні? Ми маємо право. І чоловіки так же само. Їхні, вони зробили свій вибір. Прям громадянства не знав. Ну, на вашу думку. Ну, на мою думку, що так дуже радикально громадянства нет. Ну, айбо, я думаю, що вони мають допомагати, якщо вже втікли, то боїться воювати, допомагають грошима. За результатами опитування, кожен закарпатець, який висловлював свою думку, погодився, що ті чоловіки, що у незаконний спосіб покинули державу, заслуговують на покарання. Проте його спосіб, метод та вид, на їх думку, різниця – від штрафу та обмеження волі до кардинальних мір – позбавлення громадянства.